семеро юнаків та дівчат з Донеччини відвідали замок Паланок у Мукачеві. Мені тут дуже подобалось. І природа здесь очень красива. Просто незабуваємий, можна сказати. Знаходжусь під враженням від побаченого, від природи, пейзажів, від всього, що тут є. Дуже дійсно сподобався Мукачевський замок. Згадуючи історію, розумієш, ну, як тут це відбувалося. Подобається те, що на Закарпатті дуже щирі і дуже ввічливі люди, які завжди зустрічають гостей, туристів з відкритим серцем. Ми це переконуємося з кожним разом, коли відвідуємо нову область. Замок дуже, взагалі дуже класний. Вид на місто взагалі захоплює, серце навіть зупиняється. Дуже круто і навіть не хочеться уїжджати, бо сьогодні останній день, коли ми подорожуємо, і ця подорож залишиться у нас в серці на дуже довгий час. Рівне, Луцьк, Львів, Ужгород та Мукачево – міста чотирьох західних областей та сусідню Словаччину – відвідала молодь. Випускники юридичного ліцею імені Ярослава Кондратєва мріють стати правоохоронцями. Я зрозумів, що це моє, а ще у мене батько працює в міліції, і я хотів по його стопам піти. Це дуже складна робота, це відповідальна робота, там треба мати крепкі нерви і вміння обладати собою. У рамках програми, започаткованої головою Національної поліції України генералом Сергієм Князєвим, діти познайомилися з роботою поліціянтів у різних куточках країни та за кордоном. Такі заходи тривають постійно, обмін досвідом, схід і захід разом під такою назвою. Ще 3 роки тому, 2,5 десь, та, саме голова Нацполіції почав опікуватися цими дітьми. Як це сталося? Це було у Дебальцево, де він безпосередньо був. І тоді вони побачили, що під час обстрілів дуже багато там дітей, які потребують того, щоб їх кудись вивезли. Та, і врятували від тієї обстановки, яка там склалася на той час. І саме тоді було прийнято рішення вивезти цих дітей. Вони їх вивезли у Дніпропетровщину. І з того часу голова Нацполіції безпосередньо опікується їх долею. Події трирічної давнини діти згадують неохоче. Кажуть, намагаються забути страшну картину, яку бачили не з екранів телевізора, а на власні очі. Опасно, дуже білі, ну, помню гради, помню, як тріщали стекла. Війна – це взагалі такое отвратительное дело, а тем более на войне не должно быть ни женщин, ни детей, и вообще, чтобы их лучше всего не было, потому что после войны ребенок уже не может быть полноценным ребенком, который играется в нормальные игрушки. Это сломленная, ну, психика по-своему, по-своему какие-то очень неприятные воспоминания, которые, ну, я бы на своем месте очень хотела все забыть. З солодкими подарунками, оптимістичним настроєм та незабутніми враженнями майбутні поліціянти ввечері вирушать до Києва, а потім на Донеччину. Але кажуть, залюбки приїдуть на Закарпаття ще. Мукачево!